Поліцейський собака вийшов на 38-річного зловмисника, який вчинив ножовий напад. У дворі багатоповерхівки на вулиці Академіка Вільямса нетверезий чоловік затіяв сварку з 23-річним місцевим жителем. Під час конфлікту зловмисник вдарив незнайомця ножем у стегно, що призвело до сильної кровотечі. До приїзду медиків та госпіталізації постраждалого первинну допомогу йому надавали патрульні поліцейські. До підозрюваного правоохоронців привів службовий пес. Чоловіка затримали в одному з кафе неподалік. За вказаним фактом Таїровським відділенням поліції внесені відомості до ЄРДР та на теперішній час даного громадянина, якому вже повідомлено про підозру, скеровано клопотання до суду з запобіжним заходом у вигляді тримання під варто. На теперішній час досудове слідство триває та з'ясовується всі обставини по даному кримінальному провадженню.